До окупантів завітала Бавовна. Так, у тимчасово окупованій Макіївці, що на Донеччині, повідомляють про приліт по нафтобазі. Відповідні відео з'явились у пропагандистських пабліках 19 лютого. Місцеві пишуть, що чули гучний вибух, а згодом на місці здійнялась пожежа. Так, на кадрах помітно, як сильно палає нафтобаза. У небо здійнявся величезний стовп чорного диму.